вами з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. За кілька днів на 10% зменшило споживання електрики. На Дніпропетровщині триває режим тотальної економії енергоресурсів. Ворожий вогонь їх не зупиняє. Українські зоозахисники їдуть в пекло, аби евакуювати з-під обстрілів диких тварин. 6 штук на одному аркуші. 14 жовтня «Укрпошта» презентує перші марки із нової серії «Збройні сили України». І про це та інше більш детально. 15 років трагедії на Мандриківській 127. Тоді, 13 жовтня 2007 року, Дніпро здригнулося від жахливої події. Через вибух газу в багатоповерхівці загинули 23 людини. 14 дорослих та 9 дітей. Слідство потім з'ясує. Причина масштабних руйнувань – несправність газорозподільного пункту. На місці трагедії звели храм на честь ікони Божої Матері. У скорботах і печалях втіха. Кожного року там проводять службу за загиблими, згадують кожного поіменно. А до пам'ятника родичі, друзі і незнайомі несуть квіти. Аварійні бригади енергетиків мережі електропостачання відновили і вже повернули світло у домівки понад 2000 нікопольчан. Зазначимо, лінії електропередач були пошкоджені в результаті нічного обстрілу Нікопольщини, яка щодня під ворожим вогнем. Цієї ночі ворог 5 разів обстріляв мирні території, бив по житлових кварталах та інфраструктурі з градів та важкої артилерії. Найбільше дісталося Нікополю, розповів на брифінгу речник ДСНС Сергій Ковтонюк. Внаслідок ворожої атаки був поранений 59-річний чоловік. Він у лікарні у тяжкому стані. Російські снаряди понівечили у місті понад 30 багатоповерхових та приватних будинків. Поцілили в лікарню, дитсадок, краєзнавчий музей, собор, магазини. А ще потрощили місцевий ринок, будівлі, фабрики та пошти. Лунають подекуди від 2 до 5 годин. Повітряні тривоги в Україні тепер можуть тривати довше. Основна причина – частіші випадки застосування Росією іранських дронів «Камікадзе». Про це повідомив спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Швидкість цих безпілотників невисока – 120-150 км на годину. Вони довго летять і здатні коригувати маршрут. Саме через це сирени триваліші, зазначив речник повітряних сил. На 10% за кілька днів зменшило електроспоживання у Дніпропетровській області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Бізнес та мешканці відгукнулися на заклик менше користуватися енергозатратними приладами і обладнанням, аби допомогти відновити нормальну роботу енергосистеми України після ворожих атак. А КП «Дніпра Міськсвітло» за 2 дні зекономило для держави 140 тисяч кіловат-годин. Нагадаємо, після запровадження в області режиму тотальної економії у місті не вмикають у темні години вуличне освітлення. Енергетики вдячні всім за підтримку і прохають продовжувати заощаджувати та свідомо споживати електрику. Мешканцям рекомендуємо в першу чергу в часи пік, це зранку з 8 до 11 та звечері з 17 до 23 години, скоротити використання таких приборів, як посудомийні машинки, стиральні машинки, бойлери та електрочайники. Ми всі розуміємо, що на вулиці зараз дуже прохолодно становиться, і люди доотоплюють свої приміщення за рахунок обігрівачів. Також просимо в ті години, які я тільки що назвав, відключати ці прибори, а користуватися ними в години пізніше. Запаси вологих серветок, їжа на балконі, а замість світла – ліхтарики. Останніми днями в деяких регіонах України енергетичний колапс. Російські окупанти нещадно б'ють по критичній інфраструктурі, аби залишити нас без світла, води та тепла. Як підготуватись до життя без електрики – поради від нашої Лади Донець, яка зараз перебуває у Львові. Такого не було ніколи, щоб центр Львова і навколо темно, а так і в інших регіонах. Хоч комунальники і ліквідовують наслідки прильотів швидко та обізнаний, озброєний. На всяк випадок трохи технічної води. За армійськими нормами на одну добу запас на людину десь 50 літрів. Але вистачить і 2-3 6-літрових пляшок. Також краще вивчити, де поблизу є джерела або криниці, ну і вологі серветки або ж антисептики, як альтернатива до миття рук. Перші години без світла рятують свічки. Якщо ж темно довше, на допомогу приходять ліхтарики. Ліхтарик беру акумуляторний, він буде тримати заряд довше за інших.
Однак, якщо ліхтарик на батарейках – не біда. Проте треба запастись елементами живлення. Телефоном стараюсь користуватися лише за необхідності. Також я видалила всі додатки, якими не користуюсь, щоб економити зарядку. І встановила мапу, яка може працювати без мережі. Ще одна задача – зберегти продукти в холодильнику. Без електрики провізія зберігатиметься до 8 годин. Але українці не бояться навіть перебоїв зі світлом. Лайфхак. Ось такі контейнери із замороженою водою можуть довше зберегти холод. Якщо ж електрики немає дуже довго, харчі можна зберігати на балконі чи підвіконні. Температура якраз дозволяє. Коли немає світла, чимало магазинів не працюють або продають лише за готівку. Тому варто мати паперові гроші і зробити мінімальний запас продуктів. Щоб виробляти тепло, організм потребує калорійної їжі. Завбачливо купуємо ту, яка не псується. Це можуть бути консерви, паштети, хлібці, печиво, шоколад. Поки комунальники відновлюють пошкоджену рашистами енергосистему, українців просять економити ресурси. Як мінімум, вимкнути всі прилади з розеток, навіть якщо вони не працюють, щоб не втрапити ось в таку халепу. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо... FBI, open up! Лада Донець, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий. Для смартфонів, ноутбуків та планшетів спеціалісти дають поради, як правильно обрати павербанк для різних пристроїв. Для цього, зазначають, треба враховувати декілька важливих аспектів. Зокрема, звернути увагу на те, яка потрібна ємність для зарядки вашого пристрою. Чи підтримує ваш пристрій швидку зарядку? Якщо зарядка для ноутбука, то враховувати тип роз'єму та скільки пристроїв ви хочете зарядити цим підживлювачем. Якщо обираєте зарядний пристрій для телефону, павербанк на 10 тисяч мА на годину дозволить зарядити мобілку двічі. Потужність зарядного для ноута має бути щонайменше вдвічі більша – 20 тисяч мА на годину. При цьому фахівці акцентують – підживлювач ємністю понад 27 тисяч мА на годину ви не зможете взяти з собою в літак. Пропуск на весілля – донат. Голова фонду «Ми рятуємо Україну» Карина Бахолдіна не припинила збирати кошти на потреби військових навіть у свій особливий день. Наречена ініціювала збір коштів на швидку, яка вивозитиме наших поранених військових із самого пекла. Бійці з подякою не забарилися. Привезли молоду на свято на величезній військовій автівці. Слава Україні! Героям слава! Збирала на швидку для фронту не лише на весіллі, а й через соцмережі та аукціони. Врешті авто героям передали. Друзі, довожу до вашого відома, що транспорт, на який ми з вами збирали дружно кошти, оце він, забирай документи. Раз, є. Так, передаємо ключики, все як обіцяли. Ну, заводь. Нарешті наші військові приїхали за нашою красунечкою. Реально прикольно. Ви подивіться, яка вона всередині крутецька. Друзі, швидка є, військові є, транспорт передаємо. Повторюсь, значить, я не просто так заміж вийшла. Хоч не даремно, ви розумієте. А військові передали з фронту волонтерам кошенят. Тепер у благодійників нове завдання – знайти пухнастикам родину. Жаль! Ой, мій, що ти такі, вони маленькі. Ну, у кожного свої сувеніри від військових. У мене отакі два лохматих. Добрий вечір, ми з України. Откормлені, смотри. Да, оп. Все, роднулечки, давайте. Будуть у вас хазяєва нові. Двері зачиняються. Уряд Чехії ухвалив рішення про посилення візових обмежень для російських громадян. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Чехії. Відтепер росіянам, які в'їжджають на чеську територію через зовнішній шенгенський кордон, задля туризму у в'їзді відмовлять. Голова чеського МЗС Ян Ліпавський уточнив, рішення запрацює 25 жовтня і стосуватиметься російських подорожувальників із чинним шенгеном, виданим будь-якою країною-членом ЄС. Таким чином, Чехія приєдналася до країн Балтії, Польщі та Фінляндії, які вже закрили свої кордони для громадян країни-агресорки. Водночас українські студенти в Чехії отримали право вступати до чеських університетів, навіть якщо вони отримали тимчасовий захист в іншій країні Єврозони.
А Естонія закрила свої порти для російських суден. Кораблі, внесені в російський регістр судноплавства, позбавляються права заходити в естонські гавані. Таке рішення ухвалив Департамент транспорту Республіки. У відомстві пояснили, 7 жовтня Рада ЄС ухвалила постанову через військову агресію Росії в Україні, яка й встановила додаткові обмеження для російських суден. Документ набрав чинності з дня його прийняття, тож Естонія просто діє відповідно до рішення Ради ЄС. Лагідна українізація. Сергій Притула відправив Ілону Маску книжку з історії України авторства Романа Піняшка. У соцмережі волонтер написав: «Сподіваюся, це допоможе вам зрозуміти, чому капітуляція перед російською імперією зла не є варіантом для українців». Нагадаємо, після постів американського мільярдера про мирний план для України Притула оголосив збір грошей на підручник з історії України. За добу українці задонатили 2 300 000 гривень. Книжку для Маска придбали, решту коштів, понад 63 тисячі доларів, витратять на радіостанції для Збройних сил України. А у Дніпрі сьогодні освятили барельєфи і передали родинам полеглих українських воїнів. Скульптурні композиції, ікона пам'яті загиблим за незалежність України, виготовили за зразком роботи відомої італійської скульпторки українського походження Олени Карамушки. На іконі – матір Україна та український воїн-захисник, а між ними палає свічка. Ікона пам'яті – це все український проєкт. За майже 7 років такі барельєфи вручили кільком сотням родин загиблих воїнів. Ікона пам'яті – умовно назва барельєфу, який кожна родина сприймає і як мистецький виріб, і як ікону. Син для матері – це все. Від серця відірвалося і кровоточить і досі, що цей ползучий гад вірвався в нашу Україну і вбиває наших дітей, наших внуків, руйнує всі школи, дитсадки, все руйнує. Нема йому прощення і ніколи не буде. Це іще одне вшанування наших героїв. І разом з тим ми цим проєктом хочемо донести нашій нації, нашому народу, що наші герої не склали голови намарне, що їх шанують, що їм, що нашим мамам, дружинам, сім'ям потрібна увага, потрібна допомога від суспільства. «Історія мого життя» або «Бабусині мемуари». У Дніпрі презентували книгу-автобіографію корінної дніпрянки Галини Кармелюк, яка пережила Другу світову та перебудову. У роботі відображена доля України та, зокрема, Дніпра. Книга написана в співавторстві з місцевим журналістом Ігорем Родіоновим. Це вже 8-ма його робота. У творі спогади пані Галини про воєнне дитинство, Дніпро в окупації, перше кохання та життя звичайних українців за радянських часів. Родина Кармелюків пережила як трагічні, так і щасливі моменти. А в 90-ті велику сім'ю доля розкидала світом. Онуки та правнуки мешкають в Україні, Америці, Англії, Німеччині. Знаючи про непросту, але цікаву долю своєї бабусі, рідні давно агітували Галину Анатоліївну. Бабусю, сідай за мемуари. Автобіографія в мене починалася з війни. З воєнних, коли фашисти напали на Україну. І так постепенно воєнні роки я описала, потім післявоєнні, побіду, потім життя, коли учоба. От це найщасливіші роки мої в Дніпрі були. Появилась нова тенденція. Тенденція та заключається в тому, щоб преподавати історію не взагалі, а в частності. Тобто, извините мене за вже таке вираження доволі в кожній каплі відражається океан. Це вже доволі вираження вже таке изношенне. Вот. Так і в кожній судьбі відражається судьба України. Книга налічує 280 сторінок переживань, радощів, кумедних моментів та фотографій родини Кармелюків. Зміст твору анонсують заголовки розділів. Коли танки були великими, юні невільники зі станції Вузлової, сімейний скарб і машинка «Зінгер» у спадок, як я красеню моряку відмовила, моє перше кохання та кумедні історії. Книга видана невеликим тиражем, всього 50 примірників. Один передали до бібліотеки музею історії Дніпра.
У нас немає жодного експонату, який був придбаний. Це всі ці предмети, які приносять нам мешканці нашого міста. І ми завжди говоримо про те, що історія кожної родини нашого міста є частиною історії, загалом історії нашого міста і країни, звичайно. Зараз ситуація, що відбувається, так, повномасштабна агресія Російської Федерації, вона стимулювала багато в чому наших містян зберігати свою історію, турбуватися. Не залишать без харчів жодного. У молодіжному центрі «Смарт» Слобожанської громади переселенців забезпечують гуманітаркою. Волонтери роздають продуктові набори щотижня, а забезпечують ними благодійні організації. Як це відбувається, бачила знімальна група відкритого. Щотижня в чергу на отримання гуманітарки до молодіжного центру «Смарт» вишукуються сотні людей. Сьогодні одна з перших отримала свій пакунок – переселенка з Луганщини Ірина. У Дніпрі вона вже з півроку та тут допомогу отримує вперше. Радіє, що у скруті людей не кидають. Звичайно, дуже важливо, тому що зараз тяжко і фінансово. Тож добре, що допомагають. Отримала гуманітарну допомогу і пані Олена з Волновахи. Все є необхідне. І масло, і крупи, і консерви. Дуже важливо. Доброзичливі волонтери пропускали без черги тих, хто цього потребує, інвалідів з дітьми. Організація добра. Дякуємо всім. Волонтери зазначають, сюди за допомогою приїжджають переселенці з різних куточків країни. Зокрема, з Луганщини та Херсонщини. У центрі продуктовий набір можна отримати раз на місяць. У складі – все необхідне на перший час. Набор зараз становить 12 кг. У нас іде 6-9 банок тушонки, ось такої. Ось ще 3. 2 пакунки макаронів по 500 і олія українська. Волонтери роздають продуктові набори у співпраці з Православною церквою України, а забезпечують ними благодійні організації. Зокрема, 100% життя, ЕЛОС Україна та Всесвітня продовольча програма World Food Program. Ми роздаємо вже біля 5 місяців на цій локації з молодіжним центром «Смарт», а Слобожанська громада роздає на своїх локаціях в справах милосердя. Загалом разом ми роздаємо 1300 коробок на тиждень. Головна мета, щоб люди перестали голодувати. Бо голод є як фізичний, так і духовний. Ми зараз в боротьбі як церква, як молодіжний центр «Смарт» Слобожанська громада, в боротьбі з голодом фізично. Аби люди не стояли в черзі годинами, їх приймають за категоріями: пільговики з інвалідністю та 60+. До моїх обов'язків входить це реєстрування переселенців та людей з інвалідністю. Ми беремо, якщо є справка переселенця, якщо це людина, яка внутрішньо переміщена, ми реєструємо прізвище по батькові, номер даної справки та вносимо, який вік людини, тоді що ми їй видаємо. Після чого, якщо це людина з інвалідністю, то ми пишемо номер інвалідного квитка і також видаємо допомогу. Попереднього запису для отримання продуктового боксу немає, однак волонтери наголошують. Із собою обов'язково треба мати стандартний пакет документів. Звісно, потрібні документи мати – це паспорт, справка ВПО або інвалідність, якщо вони інваліди. Тобто у нас отримують гуманітарну допомогу люди внутрішньо переміщені особи 2022 року, це дуже важливо, і інваліди першої, другої, третьої групи. Групи по нинішньому розпорядку. Раніше отримували тільки групи першої категорії інвалідності. Зараз трішки змінилося. Видають гуманітарку щочетверга з 9 до 12. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасний робочий простір для переселенців. У Дніпрі розпочав роботу мультимедійний коворкінг-центр. Його розмістили в одному з відділів міського центру соціальних служб. Умови дозволяють проводити різноманітні навчальні, інформаційні, соціальні заходи, консультації. Для вимушених гостей центр безкоштовно надає для роботи комп'ютери, принтер, сканер, доступний інтернет. Одночасно хаб можуть відвідувати до 10 людей. У приміщенні також є Wi-Fi, дитячий куточок та зона з проєктором для презентації і перегляду фільмів. Робота в центрі за попередньою реєстрацією. Я відвідувала онлайн-тренінги, які проводять цей центр.
Вони запропоновують 6 модулів по 2 рази в неділю різної тематики. Дуже багато корисного, хочу сказати. Потому что спикеры, которых они привлекают, это не просто какие-то там самоучки в интернете и так далее, а именно специалисты, у которых большие аудитории, хорошее образование, ну и советы дают очень такие дельные. У нашому місті понад 175 тисяч внутрішньопереміщених осіб, тому багато з них – це люди, які вже вирішили залишитись у нашому місті, це не вимушені гості, це люди, яким необхідно розпочинати роботу. Роботу і життя все з нуля. Вони готові їхати під обстрілами, бути без зв'язку та далеко від безпеки, аби врятувати життя тварин. Подружжя з Києва з першого дня Великої війни евакуює звірів. Іван та Олена їздять на своєму бусі по гарячих точках. Були в Ізюмі, Слов'янську, Краматорську. А на днях вивезли контуженого ведмедя зі звільненого лимана. Про українських героїв – далі наші журналісти. До позицій російських окупантів 500 метрів. Тут під обстрілами та під прицілами снайперів українські волонтери евакуюють контуженого ведмедя. Звіра знайшли у приватному зоопарку. Він був зачиненим у вольєрі і дивом вижив. У 3 метрах розірваний снаряд. Є там такі люди, які підтримують русський мир. І, собственно говоря, які здають позиції. Коли приїхали і чекали це все, то спокійно було. Ну, коли ми вже почали працювати з медведем, то наш квадрат, ми, ну, будемо так говорити, почали накривати. Коли ти дивишся в ті очі, от, і розумієш, що воно таке, і коли це звірі в паніці, в такій обстановці, в обстріли, то, ну, це жахливо. На початку Великої війни Іван та Олена допомагали всім по запитах. Пізніше приєднались до зоозахисної організації UA Animals та зосередились на евакуації диких тварин. У перші місяці рятували звірів на півночі України, зараз на Донеччині та Харківщині. Скільки от ми були в лимані, де при виході вони там звірів розстріляли, вовків там, диких тварин порозстрілювали. Але це дуже тяжко дивитися. Це коли мучиться тварина чи животне, там любе. Ну, людина може щось сказати, а це така животне нічого не може. Мусить хтось таку роботу робити. Не раз бувало таке, розказує Іван, що їдуть по тварин, а повертаються бусом повінця набитим людьми. Скількох звірів евакуювали, вже й з рахунку збились. Але це навіть не десятки. За одну ходку вивозять 10-15 тварин, а інколи і вдвічі більше. На їхньому рахунку врятованих 30 тигрів та 8 ведмедів. Ви виїжджаєте, вам страшно, але ви не забуваєте про своїх тваринок, ви їх холюєте. Ви лаяли, гралися з ними, а потім виїжджаєте, їх кидаєте. Не забувайте про них, забирайте їх з собою. Або хоча б повідомляєте в такі зоозахисні організації, що ми не можемо з собою взяти. Будь ласка, врятуйте, будь ласка, кудись пристройте, чи ще щось. Вони теж налякані. Врятованих тварин волонтери влаштовують у реабілітаційні центри. Частіше по Україні, у більш безпечних регіонах. Нерідко супроводжують звірів до Польщі. Наступна точка подружжя – Донеччина. Цього місяця знову планують намотати щонайменше 30 тисяч кілометрів. І, звісно ж, врятувати не одне життя. Ольга Величко, Лада Донець та Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий. В Україні стартує обмін старих купюр на нові. Про це повідомили у Нацбанку України. Йдеться про 5, 10, 20 та 100 гривень зразків 2003-2007 років. Замість них в обіг надійдуть оновлені банкноти та обігові монети. Замінюють їх, бо гривні старого покоління вже досить зношені, пояснюють у регулятора. Заміна відбуватиметься поступово. Вилучати п'ятірки, десятки, двадцятки та сотні почнуть з 1 січня 2023 року. А в Литві українці, які залишили рідну країну через війну, зможуть обміняти гривні на євро. Про це повідомила прес-служба Нацбанку України. Програма обміну реалізується за угодою НБУ та Банку Литви. Послуга доступна українцям, які перебувають у Литві і мають офіційний статус біженця. Обмінні операції проводитимуть у визначених відділеннях місцевих банків у таких містах, як Вільнюс, Каунас, Шауляй, Клайпеда. Одна людина може поміняти до 10 тисяч гривень. Інформація про встановлення
оновлений курс щотижня на офіційному сайті Банку Литви. Полювання на сміття. Комунальники Дніпра продовжують вести боротьбу зі сміттєзвалищами. За 7 місяців ліквідували більш ніж півсотні. Їх утворюють самі мешканці міста. У комунальних службах кажуть, це безвідповідально по відношенню до довкілля та неповага до робітників, які дбають про чистоту дніпровських вулиць. Часто густо люди навмисно скидають сміття неподалік контейнерів. У результаті утворюються звалища. Одне з таких зараз ліквідують на житловому масиві Західний у Новокодацькому районі. Щоб вивести все, знадобиться щонайменше тиждень. Від завтра стартує продаж перших марок із нової серії «Збройні сили України». Про це повідомив директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. На аркуші 6 марок – військово-морські сили, ТРО, сили спецоперації, десантно-штурмові і сухопутні війська, повітряні сили. Тираж – 1 мільйон екземплярів. Автор малюнків – Антон Хрупін, відомий за поштовим випуском «Вільні, незламні, непереможні». Деталі поштовики не розголошують, але у випуску будуть як марки, так і конверти з листівками. Вони матимуть благодійні компоненти, придбати їх можна як онлайн, так і у відділеннях «Укрпошти». За словами Смілянського, наступні випуски присвятять розвідникам, зв'язківцям, медикам та іншим героям сучасності. Буде й мерч. За оновленнями слідкуйте на офіційному сайті оператора поштового зв'язку. На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Крокуємо до перемоги разом.